Я хочу вам дати одну цитату коротко, з неї почати. Це цитата з заяви голови Української гельсінської спілки з прав людини пана Євгена Захарова. У діяльності НАБУ дуже багато позитивного. Вони мають справи, які вже доведені до суду. Були вироки у цих справах. Але не можна при цьому застосовувати засоби боротьби, які порушують права людини так брутально, як вони це роблять у цій справі. Точно так само я був в суді, коли без терміну ув'язнення знаходився досить довго відомий картоніст Завадський. Дуже багато інших людей. Понад 10 судових процесів під час Майдану я відвідав особисто. Деякі з них, між іншим, стосувалися журналістів. Деякі стосувалися так званих в'язнів Грушевського, коли теж хлопців, яких звинувачили в тому, що нібито вони билися на Грушевського, попередньо затримали, так як Мартиненка, в іншому місці, вони не тікали, не ховалися. І ми чули тоді від органів прокуратури і міліції, в той час ще міліції, бо тоді НАБУ не було, ті самі слова, які кажуть ці молоді слідчі прокурори. І це страшно. Сьогоднішня спроба ув'язнення Мартиненка нічим не відрізняється від справи Тимошенко і є точно так само політичною справою. Політичне замовлення в даному випадку абсолютно незаконно виконує Національне антикорупційне бюро. І це боляче. І це боляче не тільки мені, який хотів би успіху цього новоствореного органу, а й тому ж голові Української гельсінської спілки пана Захарова, який особисто голосував і підтримував пана Ситника, коли його обирали, і багатьом іншим людям, які слідкують за цим процесом. Ми справді не втручаємося в судовий процес. І Мартиненко в нього не втручається. Він приходить на допити, один раз приходив, як він сказав, коли його викликали, буде приходити далі. Ми взяли на себе зобов'язання, що нікуди він не зникне, ми знаємо всі наслідки для себе. Ми самі зацікавлені в цій справі. Так як Мартиненко зняв в себе депутатські повноваження, виступаючи в залі, і сказав, що нехай суд доведе, ми, знаходячись тут, хочемо, щоб суд довів. Якщо Мартиненко винен, ми його перші засудимо. Якщо ні, перед ним вибачиться. Але ув'язнювати людину, вина якої не доведена під надуманими приводами, це абсолютно політична справа. Для чого вона робиться? Для монополізації влади в країні. Для зміни політичного ландшафту країни. Для чого робиться ця справа? Ця справа робиться для того, щоб фактично почалася політична дестабілізація в Україні. І люди, які хотіли би збільшити свою владу і зробити в цій країні знову диктатуру, скористалися цим. Поступово, повільно, крок за кроком. Не вийде. Ми цього не дозволимо.